будет сегодня не с нами. Храм двух с Леонидом Нарушевичем. Верши Анжелы Богаченко из Украины. Some verses from Ukrainian poetry translated to Belarusian language. На сцену исландского цирку з афішею «Цирк вечної джановськості». Удар шафлану, шафрану лунає у повітрі. Серед глядачів інтернет-тролі, хімери зі школи. Маршам, шановні милі гості, пруть квітки до клітки. Ім'я дурних успомінав. Ліла виходить з ковпаком на голові. Конферансьє обіщає. Упершиню на сцене, дебют у житті, твар открыє, вечная жаноцкасть. Але ж выстава выставу, даўніны стогадовай мая косяк і даволі жорсткі, ліла не тямець, што ёй рабіць на сцене з клеткай статусаў, пастоў і рэпостаў. На теле няма караляў берлінавых, нязграбна выпіраюць косці. Але ліла має вийти у даденим керівництвом в образі. Контракт підписаний на мільярд годов, усі квітки розпродані, ще 107 років і один день тому. Домови треба відпрацьовувати, особливо довгі. Ось правила вічності, ось правила жаноцькості. Клетку дурных успамінаў стеражэ шафранавы конь рымцінці. Ліла пытае яго шэптам: «Цін, як мне ўцячы?» Ён маўчыць. Згасае святло. Святло рываецца, чуваць голас: «Цырк зачыняецца!» Ліла збегла верхам на рымцінці, а людзі дагэтуль кажуць, што вечная жаноцкасць пайшла па яе слядах на жоўтым кані. Протуберанские мятлишки. Фьють, в моё окно залетают, звенят тысячи исландских мятлишков. Фьють! Это мерка моей взаимности с планетою, и я закаханности у сны детей. Я вылетаю зорно-абстрактной кометою, разом с маленькими протуберанцами, за спиной с ранцами полными конюшиновых думок. Постой, постой! Потримай хатулечек от вечных каштовностей на концы. У своей руце я перелечу всех протуберанских мятлишков, раскладу шуфляду криштальной горы. Эй, я пьявульт, это мой вечный культ, оторвусь ключ. Так, так, тебе передай его Йонси де Алексу, тем, что сядять на зеленом вагонце под бразганием металлофону. Першинцы лану, лоду, лёду, земли, лону, ладу, земли. Аккурат уже свет 19 студеня нейкого года яны отпустят из исландской шуфляды блакитно-зеленых протуберанцев, аве анёлков, аве паустанцев, мифа, миротворцев, закаханных у мир и мира улюбенцев. Аве анёлы, аве анёлы, аве анёлы. Три разы повторяю быть сам молитву. Аккурат зараз в раскрытое в окно летять, блещать, дзынкают 24 разы протуберанцы, исландцы, аве мятлишки.
Ілса, о мора іль маре, гей, місце мора, місце о, місце ода, ти обдимаєш мором, маніш мене до старожитності схильністю, супольністю фресок і канделябрів, фібрів і граблів, тут моє місце. Граблі ленд у кишені. Абонемент. Але яблуком пераспеленным б'єш по голове, ператоченым с кислым. У липені мне ускроню, а я что, думаешь, похизнуся? Месяца у мора Эль Маре не любила меня, кусала за пальцы, хотела отрутить. Коли я натягивала на себе твои проспекты, бульвары, прикрываючи гузаки от французско-бульварных ударов, плутаних дорог, на скрижованні ресторації з центру морской вежи, у межі твоїх кордонов місця ти розтрущила пам'ять в моїй голові. Б'єш, б'єш, б'єш! Сходами, готелями, таксистами, по шоссе, по костям, спинися! На воходе, у выходе ты расшулилася, пробачила, загаила мяне. Але я подымаю каунер, утуляюся в шалик, каб схаваць швы шнаров, дзівна схожих на мапу, мапу адлюстраванне цябе. Месяца у мора, голка у моры, вышила мне дорогу на долоне. На кожном древе я покину лист со словами, с птахами паўднёвымі. Месяца у мора Эль Маре, не страляй у скроню. Пераспеленным яблоком с долони я отдаю тебе у аренду частину своей доли без процента. И свое тело, открытое фресками твоей history. И свое тело, открытое фресками твоей history. Я живу в доме побач з озером. Зараз 27 студеня году 13-го. Чому подпису ти ставиш отправку з 14-го года? З якої планети, ери, сфери, країни, листи твої? В гэтым месце намалю свою долонь, дом, планету. Патлумачы мне. Моя кишені перапоненыя лісцем вязу, якія растуць, гаманяць са мною штодзённаю вясною, я ўкідваю іх у партал, нашу супольную паштовую скрыню. Абводжу далонь, як ты просіш, сыплю пыл жоўтых кветак, загортваю яблык, як ты хочаш, малюю дом у свеце зяння азёраў, клею пер'я ластаўкі, як ты чакаеш, каб хутчэй даляцелі мои всесветные листы, листья до твоего дома, який у моей хате. Дом у середине дома, на моих долонях, что в твоих долонях. Сплетение двух кореньев, якія оплетаюсь нашу цитадель побач с озером. Проносятся паус хмарные шумы Хроносу 27-го числа, все ровно, якого года. Я иду в костюме космонавта в гору, до своего дома, які в середине дома с твоей долони. Ты глядишь на мене, ледь дыхаючи, всю дорогу до дома, всю дорогу до дома, всю дорогу до дома. Космоскрыночка поштовая, космонавты их двое и час. А у вас дом далеко от нас. Хлопчик с цикутовым сердцем. Куды бежить хлопчик неких неповных 13 годков? Галопом, алюром, як тхор,
Цуцхван грубе у звери, облога холера. А ну припинися, белявка істота. З 1889 году тобі уже дослали ноши и вянки. 122 виды Дракула Химера тягнуть химеры под звери твои. А хлопчик бежить, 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 дурень, и бьется болбошая гоная пруха, ключица, синица, букет с цикуты безовых любинов и желтозелья, руков закрывая, а сердце так стяло, что навод не сердце уже там, а пунктиром обведены ром. Под чорним мундиром велюру куліси застінні, закриті ряди, як шафа у покої, цвіками забитія, з конським скелетом і ржанням, мольбою не треба, не треба. Аторіної ло або конь з Турину, як сон у Трієра з третьої ери, на площі в Італії побач з вокзалом, руками отуліни, Фридриха Ніцше помирає. Труда, кажуть шпиталі, забойство галёкий он, його забирають. І быццам у дурці ховають у покої, а потім ховають в труне. Куди бежить хлопчик з цикутовим серцем, галопом, алюром, куди? Химеры складають 122 кветки, Дракула Химера у студню. У студню сухую, без кроплі води. Студню сухую, без кроплі води. Подорожжа в окно. Позитивне. Я старейший аэронаут домашнього повітроплавця. Але моя мама каже, що гэта немагчыма. Ти живеш у казці. А я дивлюся на свой агрегат, заправляю его паром, народжений жаром, хмарою зданяв, затягиваю мотузки мацней, малюю львов і абриси крилов, вишиваю деталі золотих гривов. Мой агрегат аеростат – найреальніша речь, що я маю. З ним нічого не страшно, со світла винирваю і знову нираю, коронаю. Я льотаю. Але сьогодні я вперше вийду з покою гавані і покину свій покой. Мама, я перший вандальфьєр нашої хати. Я починаю вандровку зараз, тепер, завзята. Напевно, назавжди, або на певний час, на кільки днів ці, на полгоди. Чиняю вікно, б'юся головою у цвіт абрикосу, який лагодно казиче моє вушко, поправляю капелюш, і ось він я, з розгону з шарльєром тепер відлітаю, лячу. Мне б хотілося приземлитися у Новой Зеландії, але не назавжди. Мне б хотілося приземлитися на гору Караби, але зараз гэта немагчыма. Мне б хотілося приземлитися побач з паўдзённым бугам, але я ўжо там быў. Мне б хотілося приземлитися недзе ў сходніх землях, там, дзе твае сляды. Мне б хотілося приземлитися ў Балтиморе, штат Мэриленд, але ненадоўга. Мне б хотілося приземлитися там, дзе мяне не шакаюць. Мне б хотілося приземлитися побач з твоим парадным, і, може б, я нават застався, альбо взяв тебе з собою. Калі б тільки ти того захотела. Подрихтуйся. Чуєш мене? Слухай, треба уважливо. Часу мало. Сьогодні такий день, він народжає благовещення. Записуй всі деталі, замальовуй на зап'ястях близькість апошньої хвилини нашого буття. Зараз ми пролітаємо все зорі великого пса. Где Дева Мария грается козыша, кидая галинки миллионами зорных шанюков с галактики М-83. А мы, эфемеры космичного сезона, прорываемся сквозь светло, и у нас еще только секунды.
развітацца. Навобмацак запамінаем далоні, вяснушкі наш шагов, дотыкі насамі, і галоўнае маё вейка пад левым вокам, якой ты прыбярэш, каб не цябе пазнала. Падрыхтуйся, пачнуць мяне. Акина и Лама. Мария Текон! Мария Текон! Крик! Продирается праз гуатыняк. Крик! Сярод клеток стволов, жёлтых, крольчиных вухов з лістя маісу. Мария Текон! Мария Текон! Нібыта молитва між ребрав. Хто гэтая пані з імем уцякачкі? Чий косы, як гукі флейты з чароту? Хто гэтая пані, якую заве на вершыні Текон? Кожны тонкі чалавек, збіральнік маісу. Марія Текон! Марія Текон! Ніхто не адказвае ім. На берах Хрэдусі выходзіць колькі чалавек першы. Я, сляпы ад нараджэння, сеньор Гойо і... Сёння зніклі мая жонка і сын. Ці не падкажаце, о, святыя вейкі дрэва ламаты, дзе яе шукаць? Другі. Я, сеньор Нічо Акіно, гарадскі лістаноша. Сёння мяне шукае весь горад, я знік з двума торбамі пасланняў. Цяпер я цемра на чатырох лапах. Цяпер пад маёй скурою нудзяцца душы панеры. Душы жонак цякачак, куды мне ісці? Трэці. Я, гаспадар Ілам, рукі мае, маіс, сіла мая, пялёсткі вагню, танец мой хмары. Пакланіся ўсяму, што спальваеш, спалю ўсё, чаму пакланяешся. Бывай, мая любая Марыя, я іду ў вагонь. На берег Дняпра выходит глухий дзяцюк. Мария Текон! Мария Текон! От его тхне миндалем, отваром гуарана, в ягоных ногах сидит олень с людским воком. Я знаю, где ваша Мария, спадару и Акіна Ілам. Нібыта гучыць молитва між маісу. На березе Інгулу Рыадульсе і Дняпра стоит капліца. В капліце стоїть статуя Дєви Марії, в очі Дєви Марії темно-золотые. З їх стякає водиця медовая, і она быцем би в очі оленя. На коленах перед ее стоїть дзяцюк і шепче: Марія Текон, Марія Текон, быцем молитва.